саме тренінг з наданням першої психологічної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Чому це важливо? Оскільки журналісти безпосередньо перебувають перші на місця події і надають ту допомогу психологічну і спілкуються з людьми безпосередньо, які отримали травми і психологічно постраждали. Проваджуючи на Полтавщині всеукраїнську програму ментального здоров'я, яка ініційована першою леді Оленою Зеленською, ми хочемо і досягнемо успіху в тому, щоб кожна людина, яка прийшла безпосередньо тренінги, могла надати самодопомогу та допомогти іншим для того, щоб стабілізувати та відновити психоемоційний стан людини. Дякую, надіюсь на те, що дійсно ті навички, техніки та знання вам дійсно допоможуть в вашій роботі.